Всем приветик, вы на канале Мистер Марьян, и сегодня мы будем играть игру. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Ну давайте подснимем. Давай, всем очень класс. Що це таке з нами сьогодні, скажіть? Ну давайте посмотрим, вони будуть проблема. Давайте, скільки ми не брали, давайте. Що це таке з нами сьогодні? Давайте, раз. Двадцка. Ой-ой, що це таке? Давайте, раз. Ой, два. Три. Четырячка, это я еще тут такие сегодня с мою. Давайте. Раз. Я веселый, давайте два. Ой, три. Четыре. Пять очков. Ой-ой. Такие великие. 5 очков я. Давайте, ну. Давайте, раз. Два очка. Давайте, ну. Давайте, ну. Хоп, один. Хоп, два. Два очка. То все-таки сегодня нами. Давайте, ну, у нас. Раз очок. Давайте, ну. Давайте знову. Оп, раз. Або, не, 0. То що тут таке сьогодні нами, скажіть? Раз. Два. Три. Ні, навіть немає цікаво. Тільки два. Раз. Те що таке з нами сьогодні? Давайте знову. Хоп, раз. Хоп, два. Хоп, три. Ні, 2 очка. Давайте. Все-таки нами сегодня, скорее. Все-таки сегодня нами. Ой-ой-ой. Давайте подожди. Ну, давайте. Давайте. Такой. Летаем. Ой, якась покупила. Ничего, давайте, ну. Это все-таки нами сегодня. Ой-ой. Вы бачили, що було? Давайте, ну. Їдемо. Давай, оп. 4 очка, ну хорошо. Давайте, ну, хоп, раз. Хоп, два. Хоп, 3. Хоп, 4. Хоп, 5. 6. 6 очок. Йоу, круто. Давайте знову. Давайте, заходимо, давайте. Це що таке сьогодні знову? Ой-ой, навіть не можемо полетіти нормально. Давайте, ну, давайте. Давайте, полетіли. Давайте. Давайте, полетіли. Добре, всім пока, всім удачі, з вами був Малік, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, всім удачі, всім.